Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Почну з того, що в програмі 9 каналу зміни. Новини починаються о 18:15, а передача «Алеф» о 18:45. Тож, хто чекає, не пропустіть. І сьогодні в випуску. ЗНО під час пандемії. Чи важко здавати іспит у масці та за законами карантину? Лікування через гру. Для пацієнтів реабілітаційного центру Святого Іоанна відкрили сенсорну кімнату. Іловайський хрест. Почесну недержавну нагороду отримав співробітник Дніпропетровського історичного музею ветеран АТО Вадим Якушенко. Спочатку про надзвичайне. У Дніпрі в ДТП загинули двоє людей – 51-річний водій «Мерседеса» та його 14-річний племінник. Ще одного хлопчика, що був у салоні мікроавтобуса, ушпиталили. Зіткнення зафільмувала камера спостереження. Ці кадри допомогли слідчим визначити, хто саме грубо порушив правила. Хронологія аварії у нашому наступному матеріалі. 4 ранку в лівобережній частині Дніпра мікроавтобус «Мерседес» на шаленій швидкості врізається в фуру. Мить страшної ДТП фіксує камера спостереження. На кадрах добре видно, хто саме порушив правила. Водій «Мерседесвіта» їхав на червоне світло світлофору. Від потужного бокового удару багатотонний дав, що перевозив пісок, перекинувся. А мікроавтобус, в якому крім водія були його неповнолітній син та племінник, зупинився лише через сотню метрів. Від отриманих травм призвідник аварії загинув миттєво. З понівеченого автомобіля його вирізали рятувальники. За допомогою гідравлічного інструменту було деблоковане тіло пасажира та передано судово-медичній структурі. Двох неповнолітніх пасажирів «Мерседеса» ушпиталили. Та через годину після аварії серце 14-річного племінника зупинилося на операційному столі. А от 13-річного сина водія мікроавтобуса лікарі врятували. Хлопець хоч і в реанімації, але його життю нічого не загрожує. У дитини черепно-мозгова травма, травма органу грудної полості і брюшної полості. Йому проводиться протишокова терапія. У причепі «Мерседеса» були з півтора десятки вуликів із бджолами. Після потужного зіткнення частина комах вилетіли, тож надзвичайникам довелося рятувати ще й їх. Збирали бджол близько 4 годин. Ці бджоли були направлені в пожежну частину, де їх можуть забрати постраждалих родственники. Усі, хто їхали в «Мерседесі» – мешканці сусідньої Запорізької області. На Дніпропетровщині були транзитом. Вони їхали в Харківську область. Настільки нам відомо, перевозили якраз ці вулики. На даний момент порушено кримінальне провадження за третьою частиною статті 286-ї. А саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Триває досудове розслідування, на місці працюють слідчі. 43-річний водій фури дивом не постраждав. Попри перекидання багатотонки, він уцілів і відмовився від госпіталізації. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу. ЗНО за карантинними законами. Попри зростання кількості хворих на коронавірус, зовнішнє незалежне оцінювання таки розпочалося. 25 червня українські випускники складали перший тест – математику. Три місяці школи були на карантині, тож навчалися дистанційно. Та формат ЗНО, кількість тестів і зміст від того не змінилися. Зовнішнє незалежне оцінювання також можна буде скласти під час додаткової сесії, якщо раптом учасник на самоізоляції чи має проблеми зі здоров'ям. Чи додають хвилювання карантинні правила? Дізнавався Влад Яценко. Ми бажаємо вам успіху, хай вам щастить, становимося і йдемо з Богом. Дмитро планує стати менеджером. Для вступу в університет йому необхідно добре здати ЗНО з математики. Але дуже хвилююсь і через це можу не здати. Переживання дуже великі. Валерія хоче пов'язати життя з подорожами, тож обрала для себе спеціальність «Міжнародні відносини». Ділиться, хвилювання зовсім не відчуває. Я не переживаю взагалі.
Ось навіть не знаю чому, але не переживаю. Ну, я вважаю, що я повинна написати на високий бал. Ростислав хвилюється і через майбутній результат тесту, і через те, що в масці писати може бути незручно. На тестування взяв з собою воду, але без будь-якої етикетки. Не можна брати з собою непрозорі бутилки, бо можуть бути якісь підсказки або ще щось. Не писав. Все в голові, да. Цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання проходить в особливих умовах. Учасники дотримуються дистанції, а крім необхідних документів, взяли ще й захисні маски або респіратори. Відстань, от ви бачите дітей, якщо ви пройдете, побачите, до ідентифікації дітей і потім 1,5 метра. В аудиторіях теж маски видаємо. Все зробили так, щоб було добре. Пройдіть, подивіться. На вході до аудиторії учасники дезінфікують руки. Їм вимірюють температуру і видають додаткові захисні маски. До участі не повинні пропускати тих, у кого є симптоми респіраторних захворювань з температурою тіла не вище 37,2. Підвищеної температури при нас не виявили ні в кого. Проте апарат з вимірювання має похибку. Уже в приміщенні школи перед початком тестування учасники опановують себе. І в кожного свій спосіб. Ну, ми розуміємо, що ця ситуація, якби цей екзамен неизбежен, і просто треба прийняти все. Ну, мені здається, коли в місті, ну, мені, наприклад, легше, коли от мої подружки сидять, ну, так, морально легше. Тим часом на подвір'ї університету імені Альфреда Нобеля батьки чекають на своїх дітей і теж переживають, якими будуть результати тестування. Мотивація є. Хоче дитина хоче стати дійсно хоче стати лікарем. Мета стати пластичним хірургом. Так що у дитини є мета, є, і ми його підтримуємо. Думаю, що вони підготувалися, напишуть хорошо діти. Я вместе з ними готувалась. Вспоминала математику, український язик. Так що, думаю, ми підготувалися хорошо. Ті, хто вже написав тест, переважно впевнені в собі. Завдання далися нескладно. Тепер лише дочекатися результатів, які будуть відомі до 17 липня. Я вважаю, що добре. Я навіть не зрозумів, що то було. Прийшов, там дуже легкі запитання. Для мене математика важлива, тому що я поступаю на програміста. Тестування не складне, як мені здається. Ну, тестові завдання, вони легкі, а останні завдання, так, вони важкенькі. Страшно. Я просто переживала дуже сильно, я думаю, погано здала. Трохи складніше у масці, але не дуже складно, можна написати. Владислав Яценко, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Уже після завершення тесту з математики о 16-й годині ми зв'язалися із Мариною Горбенко-Хвастуновою, директоркою регіонального центру якості освіти. Вона повідомила, що порушень у процедурі ЗНО в Дніпрі не зафіксували. Нові карантинні обмеження початку тестування не завадили. Діти задоволені, а скарг від батьків станом на сьогодні немає. Масковий режим, санітайзери, вимірювання температури, дистанційні меню та розрахунок у Дніпрі продовжують інспектувати заклади громадського харчування. Зранку 25 червня фахівчиня міського управління Держспоживслужби перевіряла наявність обов'язкових протиепідемічних засобів в одному з ресторанів у центрі Дніпра. До інспекції приєдналася і знімальна група 9 каналу. 9 ранку 25 червня. Разом із фахівчиною міського управління Держпродспоживслужби вирушаємо в один з ресторанів в центрі Дніпра. Пані Мар'яна розповідає, головне завдання – перевірити наявність обов'язкових протиепідемічних засобів і заходи, рекомендовані МОЗ для закладів громадського харчування. Скажіть, будь ласка, проводите ви температурний скринінг ваших працівників? Обязательно на вході, кожен день, кожну зміну. Кожного ранку, вибачте, да. Кожного ранку перед початком зміни? Обязательно, звісно. Чи є у вас журнал? Куди ви записуєте? Є журнали, обов'язково ми фіксуємо кожну температуру кожного сотрудника. Якщо у працівників виявлена підвищена температура 37,2, цю людину направляють до сімейного лікаря. Антисептики на вході та дистанційне меню в порядку. На вході у нас є антисептик, який теж безконтактний, перчатки, салфетки. Скажіть, а який там дезінфікуючий розчин? Десь норм, все норм.
Ви нам покажете висновки, так? Конечно. Наши гости сейчас не берут в руки меню. Сейчас это нельзя. Есть меню, которое мы за каждый столик индивидуально подносим каждому гостю на одноразовой бумаге, после чего утилізується мусорний бак. Меню, яке предоставляється гостям закладу, повинно бути або одноразовим паперовим з подальшою утилізацією, або в електронному вигляді. Перша заступниця керуючого закладу розповідає, ситуація із коронавірусом чи не повністю змінила режим роботи. Маски, рукавички, відстань між столами тощо. Вимогам МОЗ намагаються слідувати. Безпека каже, це головне. Після відкриття, звісно, час карантину ми не змогли розмістити ці столи, тому що столи повинні бути на розстоянні 1,5 метра. Поэтому у нас их стало меньше, но мы держим дистанцию не больше 4. Да. Скажите, пожалуйста, банкеты, какие у вас, дни рождения, этого не к сожалению, нельзя. Даже если приходят и просят очень сильно, мы вынуждены отказать. Поначалу было тяжело, но сейчас эти все пункты, все как бы в работе. И мы перестроили кардинально свое отношение к санитарии. Сейчас используют все рекомендации МОЗ для того, чтобы мы спокойно жили, спокойно работали, спокойно кушали. Я думаю, очень многие люди привыкнут чаще мыть руки, как это должно быть, обрабатывать антисептиком. Я думаю, что у них это уже вот у наших гостей и у наших людей, сотрудников, это все уже вошло в привычку. У результаті заклад харчування зайвих питань у фахівчині не викликав. Усі засоби на місці, документація в порядку. Ті ж суб'єкти, які від рекомендацій МОЗ ухиляються, можуть і на лаву підсудних потрапити, і врешті штраф отримати. Втім, розповідає пані Мар'яна, таких у Дніпрі мало. Заклади дуже стараються забезпечувати. Якщо вони не забезпечують, ми даємо рекомендації. Якщо вже грубо порушують карантинні вимоги, то ми передаємо ці, визиваємо міліцію і передається в суд для вирішення питання. Тому наша служба не штрафує, штрафує судова інстанція. Кирило Бережний, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. 40 008 випадків ковіду підтвердили в Україні станом на 25 червня. 994 людини захворіли за останню добу. В області за цей час підтвердили 9 нових випадків COVID-19. Троє людей із Дніпра, двоє мешканців Кривого Рогу, по одному з Нікополя, Магдалинівського, Царичанського та Широківського районів. А у Дніпрі за добу, що минає, 8 пацієнтів 21-ї лікарні очікують на результат обстеження. Нагорода своєму від свого за свої. Так називають Іловайський хрест. Його започаткувала спільнота колишніх бійців Іловайців – громадського об'єднання «Справедливість», яка об'єднує військових і родичів загиблих в Іловайській операції. Фактично, це не державний орден, власник якого стає лицарем Іловайського хреста і надалі має обов'язок знайти побратима гідного такої ж нагороди. 25 червня несподівано для себе цю місію разом з орденом отримав керівник відділу Дніпропетровського музею АТО Вадим Якушенко. Не один раз я був в цьому залі, кожного разу був вражений. Хочу подякувати вам усім, але окремо подяка сьогодні від мене і від імені Іловайського братерства чи одного з ваших співробітників. Якушенко, вийти з строю до мене. Доповідаю, за сприйняття музею АТО, в присутності двох членів Іловайського братерства, мене і касатки, добровольця батальйону «Донбас», я від імені Іловайського братерства уповноважений вам вручити цю відзнаку «Іловайський хрест». Співробітники Дніпропетровського історичного музею після послаблення карантину зібралися обговорити створення вуличного лекторію. І тільки один із присутніх не знав про головну причину зборів. Вадим Якушенко 4 роки очолює відділ музею «Громадянський подвиг Дніпропетровщини в подіях АТО». Розповідає про те, що пройшов особисто, але так, ніби це не він герой. Те, що ти розповідаєш, і зворотній зв'язок з відвідувачами, воно, мабуть, десь можливо, і калічить, а можливо, і лікує. І, можливо, ще я зберігся як людина або як особистість, можливо, завдяки тому, що працюю в музеї АТО.
Віталій Фоменко, позивний «Косатка», побратим Вадима за полоном. Прийшов привітати з почесною нагородою і принагідно подякувати за підтримку в застінках ДНР. Вадим був етажом вище, і вони бачили нас, да, як нас вистроїли, і там почалися там всякі знущання. От. Хлопці все, що могли зробити, це скинути нам одну цигарку, за що їх обіцяли побити. От. Ну, та цигарка, вона, знаєте, вона скинула всі ті знущання, коли ми її там вже в десятерох розкорили, знаєте. І те, що ми разом, і що ми піддали. Привіт. Ви знаєте, це було не лише, ну, скажімо так, важливо для них, для нас, там, що воно відбувалося. Це те, що ми ось поруч, що ми не кидаємо один одного, що ми їх бачимо і вони бачать. І це бачила протилежна сторона, що ми все одно зберігаємо. А справді познайомились вони вже у Дніпрі. Косатка прийшов до музею. Ми показали фільми, походили, і якось він обмовився про полон. І я. І отак вияснилося, що ми. І от нас з 16-го року вже йде отака от дружба. Да. Свій свого впізнає за багатьма ознаками, кажуть іловайці. А на початку 15-го року всередині братерства народилась іще одна відзнака – Іловайський хрест. Власник Іловайського хреста – це вже член окремого такого замкнутого спільноти. Всі ми один перед одними рівними. Нагород державних дуже багато, волонтерських дуже багато, але коли в натовпі дві незнайомі людини бачать один на одному Іловайський хрест, вони підходять, обіймаються, вони розуміють, перед ними свій. Це знак свій і чужий. Нагороду Вадиму Якушенку збиралися вручати навесні. Завадив карантин. За першої ліпшої нагоди інший кавалер Іловайського хреста Роман Зіненко зробив це у музеї. В цьому куску металу, да, це людське життя, це здоров'я і це майбутнє. Чесно, не знав і навіть не здогадувався, і дуже було здивований і приємно вражений, що мої бойові побратими це вирішили зробити. Ольга Володимирова, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Суперечлива історія навколо встановлення червоно-чорних прапорів у Дніпрі триває та обростає новими подробицями. Зранку 25 червня під флагштоком із червоно-чорним стягом біля Дніпропетровської ОДА з'явився гранітний камінь із написом, що стяг нібито урочисто підняла патріотична громадськість, цитую, за патронатом міського голови Дніпра Бориса Філатова. Я нагадаю, червоно-чорний прапор біля облдержадміністрації вивісили активісти 28 травня 2020 року. Для цього облаштували флагшток посередині тротуару. А на початку червня такий самий на один день замайорів і під стінами міської ради. Пам'ятний камінь біля будинку ОДА простояв і того менше. По обіді його з-під флагштока вже прибрали незнайомці. Сайт «Дніпропетровщина туристична» презентували в Дніпропетровській обласній раді. Ресурс допоможе привернути увагу туристів до маловідомих історичних пам'яток, природних місць і культурних подій області. Детальніше – в наступному матеріалі. Чи є Дніпропетровщина туристичною? Ми запитали дніпрян, яке місце області може привернути увагу туристів. Ну, цю набережну Січеславську, також яхт-клуб «Січ». Наш острів, як він, Монастирський. Ну, набережную, конечно, в первую очередь. Монастирський остров. В принципі, мені кажется, і вулиці у нас интересні, якщо правильно екскурсионную програму составить. Те, які повыше от центра, там очень много домов, которые с историей, которые надо уметь преподнести людям, правильно? Ну, набережная та же, Солнечный. Парк, там Глоби, Шевченка. Ну, тут мало такого, у нас особо нет такого что-то туристического. От во Львові, там, в Одесі, може бути. Історики-краєзнавці запевняють, на теренах Дніпропетровщини багато цікавих об'єктів. Однак туристичний потенціал краю не розкритий достатньо. Навіть ми, місцеві мешканці, мало знаємо про живописні краєвиди рідної області. Якщо ви думаєте, що це відео зняте у країні водоспадів Норвегії, то помиляєтесь. Це Токівський водоспад на річці Кам'янка, що біля села Токівське.
Щоб привернути увагу туристів до живописних місцин Дніпропетровщини, в обласній раді презентували сайт про туристичну інфраструктуру регіону «Дніпропетровщина туристична». На сайті зібрані найцікаві і найвідвідуваніші об'єкти. Це перше. Друге – це маршрути, які розробляли об'єднані тергромади і куди вони запрошують, щоб їх відвідували. Це друге. І третє – це якась історична, культурна інформація. Ми хочемо, щоб люди не тільки приїхали, подивилися, але щоб люди і почерпнули додаткову інформацію про наш край, бо наш край дуже багатий. На сайті є інформація про туристично важливі об'єкти Нікополя, Кам'янського, Дніпра, Павлограда та Кривого Рогу. Маршрути складені так, щоб на шляху відвідати всі цікаві історичні пам'ятки та природні місця. Директорка Дніпропетровського музею імені Дмитра Яворницького Юлія Піщанська каже, формування туристичного обличчя області зможе підняти не тільки престиж територіальних громад, а ще й принесе прибуток. Ця складова їх громади в вигляді культурної спадщини, вона може приносити прибуток, вона може бути брендована, вона може активно продаватися в культурному сенсі відвідувачу, туристам і таким чином мати ще один вид прибутку для своєї громади, для того, щоб можливо було б інвестувати, реінвестувати в ці об'єкти, розробляти інфраструктуру, залучати інвесторів для тих, хто готовий. Сайт «Дніпропетровщина туристична» регулярно оновлюється, складаються нові туристичні маршрути та додається інформація про маловідомі, але й цікаві історичні пам'ятки, природні місця та культурні події Дніпропетровщини. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Лікування дітей із неврологічними вадами через гру. У реабілітаційному центрі Святого Іоанна відкрили кімнату сенсорної інтеграції. Завдяки їй юні пацієнти зможуть навчатися правильно сприймати інформацію через органи чуття та соціально адаптуватися. До її створення долучилися меценати з Дніпра. Вони організували новорічний ярмарок, на якому вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень. У реабілітаційному центрі Святого Іоанна – маленьке свято. Тут відкрили кімнату сенсорної інтеграції. Заняття дозволяють дітям розвивати дрібну моторику, координацію, зорові та слухові відчуття. Такий собі психофізичний розвиток через особливі ігри, кажуть керівники закладу. Є такі тренажери, на яких дитина вчиться рівновазі, вона випробовує свій вестибулярний апарат. У нас є дуже такі класні штуки, це сквізер, обіймальна машина, тобто коли дитина пролазить скрізь неї, вона відчуває повністю своє тіло. Давай, підтягуємося, от, давай, підтягуємося, давай, давай, є! Молодець. Першою відвідувачкою сенсорної кімнати стала 5-річна Поліна. В неї затримка психічного розвитку. Це її третій день терапії, але вона вже робить успіхи. Мати дівчинки каже, заняття дуже позитивно впливають. Усічливіше вона стала і більше слов з'являється, тобто на емоціях. Коли вона приходить додому, вона одразу їй хочеться щось робити. Вона от як-то і з дітками більш-менш вона стала ходити в контакт. Тобто в садик ми ходимо в інклюзивну групу, але вже більш-менш я бачу прогрес. Якщо раніше вона стояла віддільно від діток, то зараз вона з дітками. Із Поліною займається пані Тетяна. Фахівчиня розповідає, у дитини є певні труднощі з відчуттям рівноваги, тому для неї підготували вправи на вестибулярний апарат. Ми її гадаємо, ми її катаємо, ми її перевертаємо, ми пропонуємо їй ходити по нестабільних поверхностях. Це запускає інтелектуальні і когнітивні функції головного мозку, по-перше. Це укріплює м'язи опорно-рухової системи, це укріплює емоційно-вольову сферу. Тобто це запускає повністю організм дитини, щоб він працював злагоджено.
Окрім фізичної реабілітації, сенсорна інтеграція направлена ще й на когнітивну, емоційну та комунікативну. Одна із вправ – робота з незнайомим середовищем. Для цього в кімнаті є різні природні матеріали, наприклад, крупи чи горіхи. Є такі діти, які бояться нових поверхень, вони бояться якихось нових текстур, їм неприємний дотик, обійми. І ми завдяки цим заняттям вони матимуть змогу поступово опановувати все, що є в нашому світі. Давай, зараз будемо, давай, падає! Ура! Ура! Будемо, а ми підтягуємося, давай. Оп, встаємо. Клас! Давай ще раз м'ячки дай. Клас! Давай підтягуватися, Ванюшка. А це трирічний Іван. Він проходить уже третій курс терапії. Його батько запевняє, реабілітація принесла свої плоди. Пару днів тому назад ми закінчили третій курс і вже записались на четвертий. Тому що я бачу результат, я бачу позитив. І взагалі дивитись на свою дитину в тому плані, що вона розпочала самостійно брати елементарні речі в руки. Коврикатися самостійно на підлозі або на дивані. Руки, які піднімались в нас буквально на 45 градусів, вони вже піднімаються на 85-90 градусів над собою. Реабілітаційний центр готовий прийняти дітей з різних міст України. Повний курс терапії триває 10 днів. Щоб на нього потрапити, достатньо надіслати повідомлення на офіційній сторінці установи у Facebook або ж зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди та, як завжди, у четвер авторська програма Олега Ростовцева «Алів». Тепер вона починається о 18:45. Гарного перегляду. Я ж дякую всім за увагу, будьте пильними і до зустрічі ввечері п'ятниці.